Україна за статистикою посідає останні сходинки рейтингу мінімальних зарплат серед держав пострадянського простору. А порівняти з процвітаючими країнами Європи взагалі важко. У Франції, до прикладу, мінімальний заробіток становить близько 1500 євро, в Італії – 1300. У Балканських країнах і Португалії рівень укладів трохи нижче – 500-700 євро. Раніше уряд обіцяв встановити мінімальну зарплату в Україні у грудні 2017 року на рівні 1668 гривень. 26 жовтня звістка про плани уряду встановити мінімальну зарплату з 1 січня 2017 року на рівні 3200 гривень облетіла чи не всі ЗМІ. Яка ідея на мінімальну заробітну плату не може забезпечити собі кошик. Ми пропонуємо, щоб в 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати. Це означає єдине, що з 1 січня 2016 року, 17 року жоден громадянин України не буде отримувати менше, ніж 3200 гривень. Це стосується не тільки недержавного сектору, а це стосується і державного сектору. Жодний, хто працює сьогодні в бюджетній сфері, не буде отримувати менше 3200 гривень. У Мукачеві мають власну думку з приводу анонсованого підняття мінімальних зарплат з наступного року. Я думаю, що добре, тому що, напевно, 3200 – це, напевно, той мінімум, який має заробляти людина. Саме проста праця. Так добре. Я дуже щасливий, радий і хочу вірувати, що то не обмануть нас. Тільки що можна буде купити на ті гроші, не знаю. Троє з 10 респондентів навіть не чули про підняття мінімальної зарплати. Ну, а часники, вони будуть платити так, як і платили далі. Це просто бумага. А на самом ділі часник, він як платив зарплату, буде так і далі платять. Я не знаю, чи то буде в силі від нового року. Поки що це лише слухи. По телебаченню бачимо, що будемо бачити після Нового року. Взагалі людям би на більше треба було б підняти, тому що далі вже так нікуди. Все росте. Я не впевнений, що вони це зроблять. 3000 – то, звичайно, було б добре. Звідки уряд візьме кошти на підняття мінімалки – перше, що цікавить закарпатців. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявив, що гроші на підвищення мінімальної зарплати до рівня 3200 гривень планується взяти з економіки України. При цьому гроші не друкуватимуть і не залучатимуть іноземні кредитні ресурси. Жодних підстав для заяв про те, що це розкрутить маховик інфляції або змінить курс долара, немає, заявив міністр. У свою чергу віце-прем'єр-міністр Павло Розенко зазначив, що зростання мінімальної заробітної плати не вплине на розмір субсидії, призначеної у опалювальному сезоні 2016-2017 років. А президент Петро Порошенко зазначив, що зростання мінімалки не підвищить податки для бізнесу. Та як буде насправді, дізнаємось уже незабаром.